Доброго дня. Наша сім'я з міста Ізюм Харківської області. Після вторгнення Російської Федерації ми пробули 2 місяці в окупаціях під обстрілами. Я на той момент ще була вагітна. Склад нашої сім'ї: сину 6 років, дочці 3 роки і новонародженому хлопчику 4 місяці. Чоловік мій проходив військову службу. Ми переїхали в чуже місто. Потрібно тут орендувати житло з умовами, щоб було тепло на зимовий період. Потрібно харчуватися, так як роботи немає. З гуманітарною допомогою тут не допомагають, це потрібно їхати в інше місто, щоб щось отримати. Житло дуже дороге, плюс комунальні послуги. Дуже тяжко зараз живеться з такою ситуацією в країні.